Я дуже не часто ділюсь якимись рецептами зі свого дитинства, тому що я не дуже багато їх пам'ятаю, але є мої деякі страви, які просто незабутні. І сьогодні я хочу вам дати рецепт від своєї мами. Це рецепт тертого пирогу з варенням зі смородини. Поїхали! Що я можу сказати, що коли я згадую про своє дитинство, воно в мене досить дивне. Воно відрізняється від згадок багатьох дітей. Тому що в дитинстві в мене мої родичі вони мешкали в Англії, а також мешкали в Італії. І багато часу я проводив саме там. Тому те, що я пам'ятаю з дитинства, це я пам'ятаю пармезан, я пам'ятаю банани, пам'ятаю бекон, пам'ятаю яйця, пам'ятаю вівсянку, я пам'ятаю, як тато мені купив комп'ютер в дитинстві, і я грав на комп'ютері. І я, на жаль, не пам'ятаю цих всіх речей, таких як радянські фільми, таких як. Не знаю, багато є спогадів, яких в мене просто нема. Тому, коли я згадую про щось смачне, про щось таке, що було дуже круте в дитинстві, я згадую не про багато речей, але про ось цей мамин пиріг я згадую постійно. Тому що я пам'ятаю, коли вона його запікала, діставала його ще гарячим, а я відразу брав його і завжди собі опалював пальці, але мені було все рівно. Я міг плакати, але їсти, тому що мені цей смак подобався. І тому сьогодні я... Точніше, не сьогодні, я на днях подзвонив мамі, я кажу, мама, дай мені рецепт. Вона мені прислала роздруковку, таку досить стару, не роздруковку, від руки написано старий рецепт. І там було написано, що треба взяти маргарин. Але маргарин зараз дуже важко знайти, тому маргарин я замінив на вершкове масло і ух, вуаля. Це саме той рецепт, який дивував мене і який залишив мені найкращі спогади. Давайте готувати. Для того, щоб я приготувати, треба просто все змішати і трішечки зробити маніпуляцію з тістом, і вуаля, цей смак відтворимо. Давайте починати. З самого початку нам потрібно взяти вершкове масло, поєднати його з цукром. Беремо цукор звичайний, беремо цукор ванільний, беремо дрібку солі, ванільний цукор звичайний, вершкове масло, дрібка солі, і просто ось так розмішуємо вже тепле масло. До речі, я зараз думаю і розумію, що я ніколи цей пиріг не готував. І зараз в мене перший раз за 33 роки мого життя, коли я приготую тертий пиріг. Завжди треба щось починати робити в перший раз і ніколи пізно не буває. Трішки розм'яли це руками. Руки стали досить м'якими. Тепер це як наче крем вологи для рук. Є. Беремо далі вінчик і ніжно ось так поєднуємо, розмішуємо до однорідного стану. Для того, щоб вершкове масло гарно поєдналося з цукром. Є. Розмішали. Додаємо яйця. Одне. Додаємо його по черзі, для того, щоб рівномірно розподілити по всьому тісту. Дивіться, яка стає пухка суміш. Є. Далі беремо ще одне яйце. Сюди. До речі, скільки я вивчаю приготування різних десертів та випічки, я розумію, що є багато нюансів, яким треба слідувати для того, щоб в тебе вийшла ідеальна страва. І тому дуже часто десерти багатьох людей не виходять. Але у мене своє вірування. Я вірю в те, що можна завжди робити, що хочеш. Можна поєднувати щось, з чим ти захочеш, і бути вільним в приготуванні їжі, і завжди воно буде смачно. Тому, якщо у вас щось не виходить, ніколи не здавайтеся, а просто готуйте, готуйте і готуйте. Є! Тепер ми беремо борошно і розпушувач. Спочатку розпушувач до борошна. Ось так. А тепер все разом до нашої суміші. Є. Ну і тепер знову змішуємо. Спочатку трішки вінчиком, а потім будемо робити все руками. По тій причині, що в цьому тісті досить багато масла, воно стало досить таки ніжне. Тому тепер треба, щоб масло, яке є в нашому тісті, треба, щоб воно трішки охололо і стало більш пружнім. Тому те, що я роблю, я розділяю на дві частини. Одну третю частину я покладу в морозильну камеру, тому що в кінці ми будемо натирати цим тістом наш пиріг.
а 2/3 приблизно я ось так відправляю до холодильника на 30 хвилин для того, щоб воно схопилося і ми могли з ним нормально працювати. Як завжди, беру харчову плівку, нічого абсолютно нового, просто замотую в неї і відправляю. Ну, якщо у вас холодильник пустий і там немає нічого абсолютно, окрім тіста, то можна цього не робити. Це лише для того, щоб аромат, інші аромати не змішувалися, тому що інколи, коли я до своєї морозильної камери складаю все абсолютно, що я тільки бачу в цьому світі, а потім кладу туди трішки льоду, а потім додаю льоду до лимонаду, то в мене лимонад стає зі смаком м'яса, вишень, грибів та рибного бульйону. Тому, щоб такого не було, харчова плівка. Поки тісто доходить до правильної консистенції, візьмемо смородину. Насправді можна використовувати будь-яке варення, можна готувати будь-що ви захочете, але смородина, вона це є те, що я їв в дитинстві, тому я не хочу нічого кардинально змінювати, окрім базиліку. Я додам трішки базиліку, але це буде в кінці. Як я готую всі конфітюри? Я займаюся приготуванням варення чи конфітюри приблизно вже 8 років, тому я знайшов ідеальне поєднання. Це на 500 грамів конфітюру, точніше на 500 грамів ягід, треба 250 грамів цукру. Це означає, що на кілограм ягід треба 0,5 кілограма цукру. Все дуже-дуже просто. Це завжди так. Можливо, якщо бувають абрикоси або вишні закислі, то додаємо на 1 кілограм ягід 600 грамів цукру. Ось і все. Максимально просто. В смородині є дуже багато таких речовин, які желюють наше варення. Ці речовини називаються пектини, тому варення зі смородини готується максимально швидко, максимально швидко і має максимально гарний такий і максимально корисний смак. Якщо смак може бути корисним. Додаю дрібки солі для того, щоб смак був ще більш яскравим. І починаю все варити. Я вмикаю на великий вогонь. На великому вогні я готую приблизно 2-3 хвилини для того, щоб все почало кипіти. Потім я дуже різко роблю маленький вогонь. І на маленькому вогні готую хвилин 15, ну не більше. І цього вистачить для того, щоб в нас вийшов гарний конфітюр або, як говориться в Україні, гарне варення. В самому кінці я додаю базилік, але дуже важливо додавати в кінці, тому що якщо додаємо ми його не в кінці, то він просто зникне і смак не буде мати ніякого смаку. Тому важливо за 2 хвилини до кінця приготування просто додати базиліка. Чим більше, тим буде більше аромату, чим менше, тим буде менше аромату. Ну, я думаю, все дуже просто. Додаємо базилік. Насправді ми можемо навіть для приготування, якщо ми будемо варення або конфітюр використовувати далі для запікання нашого пирогу, то можна навіть далі не варити. Просто додали, температура смородини ще досить велика, тому базилік пройде термообробку і все. Шик. Прекрасний аромат. А зараз невеличкий лайфхак, який я дізнаюсь, що перевіряю, що варення вже готове. Зазвичай я беру тарілку або ємність, я кладу її до морозильної камери, і вона там лежить хвилин 5-7 для того, щоб вона була дуже холодною. Але якщо ви це забули зробити, як я зараз, то нічого страшного. Просто треба взяти одну каплю варення, почекати одну хвилину, просто одну хвилину, і потім треба буде просто нахилити. Дивіться. Капля майже не рухається. Це означає, що у нас вийшов дуже густий конфітюр. Ось такий. Коли він охолоне, він буде саме ось таким. Досить густим. Якби капля ось так швидко йшла, це означає, що треба було б ще варити. А так? Готово. Можемо формувати пиріг. Тепер у нас є тісто. Це тісто дуже схоже на звичайне пісочне тісто, тому ми зверху можемо класти пергамент і ось так, такими рухами, можемо робити прямокутничок. Я пам'ятаю, що мама постійно розкочувала тісто до дуже тонкого стану. Якщо чесно, я не люблю таке робити, тому що треба дуже багато енергії, сили та часу. Але цей раз я обов'язково зроблю саме так. Фух. Ось. Супер. Знімаємо пергамент. Ви лише подивіться, яка товщина тіста. Дуже тоненька.
я вірю в те, що це вийшло саме так, як у мами, але не факт. Є. Тепер додаємо варення. Ось так зверху. Гарно. Подивіться, який колір. Я обожнюю насправді яскраві кольори і цей червоно-багряний колір. Завжди дуже важливо, щоб їжа була естетично гарна. Прекрасно. Лишилася ще одна досить дивна процедура. Треба натерти заморожене тісто. Відчуваємо, що наче це сир, але це тісто. Треба його не переморозити, тому що потім буде досить важко це робити. У мене вийшло наче нормально, але це завжди було досить дивно натирати тісто. Хто придумав цю процедуру, я не знаю, але досить гарна та досить оригінальна ідея. Якщо бути чесним, я навіть цю ідею взяв до себе в ресторан, і в мене є страва під назвою «Ласточкине гніздо». І там я якраз беру тісто, чорне тісто, натираю його, і виходить таке, наче як гніздо ластівок під стріхою. Фух, це вам не салатики робить, це вам готувати тертий пиріг за рецептом мого дитинства. Фух, ну що, тепер температура 180 градусів, приблизно на 30 хвилин, я думаю, нам цього повністю вистачить. Але важливо, щоб пиріг не почав горіти, тому що інколи я пам'ятаю, як він горів і починало так негарно пахнути. Тому хвилин 30 ставимо і дивимось за ароматом, відчуваємо на запах. Я вже відчуваю, що пиріг готовий, тому що зараз по всій квартирі тут просто стоїть нереальний аромат. І навіть ті, хто зараз знімають мене, вони також роблять просто ми дуже хочемо. Ну нічого, хлопці, хочете. Come to me. Ну що, зроблю як в дитинстві. Просто дивіться, як я це роблю. Я просто брав отак, коли вона була гаряча. Опалював пальці, а я просто... Насправді це дуже смачно, і насправді я не можу вам передати те, що я відчуваю, тому що я впевнений, що у кожного з вас є в дитинстві така страва, за якою ви просто готові продати душу дияволу, тому все. У мене є такий девайс, він для піци. Я не знаю, чи він спрацює, зараз спробую. Оп, працює. Хе-хе. Отож, я нарізаю пиріг. І поки я це роблю, я хочу, щоб ви натискали на лайки, ви натискали на дзвіночки, для того, щоб бути в курсі того, що відбувається. Я впевнений, що якщо ви готували хоч один рецепт цього YouTube-каналу, то ви обов'язково знаєте, що їжа, яка тут відбувається, вона наче проста, але в той самий час дуже непроста. Тому дякую за те, що ви зі мною. І обов'язково, якщо у вас буде бажання і ви зможете приготувати такий пиріг, то робіть це, фотографуйте, заливайте його до себе в Instagram, відмічайте мене і кажіть, о, це смак дитинства Євгена Клопотенка. І за цим посиланням я вас знайду і зайду до себе в сторіс, щоб всі бачили, що в дитинстві я їв. З вами був я, Євген Клопотенко, і дуже скоро, вже дуже скоро, на цьому каналі новий рецепт від мене.